Мешканці більшості старих багатоповерхівок у Одесі беззахисні перед пожежею. Для порятунку людей з останніх поверхів таких будівель немає ані техніки, ані плану дій. На засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства директор департаменту оборонної роботи Григорій Зубов назвав кількість таких будинків – 201 будинок ОСББ і 204 комунальних, з них 46 висотних. Однак на питання, які з них під загрозою і як цю проблему вирішити, чиновник не відповів. Здания, которые по пожару возникают, они возникают, как правило, именно в многоквартирных домах. И если это высотное здание, то у пожарных возникает ряд проблем, связанных с пожаротушением данного объекта. Ни одного предложения вы нам не предоставили на комиссию. Должна быть разработана программа. Может быть и не было их, но надо разработать, надо какие-то принципы вместе с МЧСниками. Наприкінці засідання депутати пообіцяли, що чиновників, які активно не працюють, звільнятимуть. А поки не вирішать, як зробити будівлі безпечними, мешканці багатоповерхівок можуть розраховувати тільки на себе. Тетяна Зарубіна, 7 канал.